Хворію, приймаю антибіотики. Антибіотики необхідні для боротьби зі шкідливими мікроорганізмами, але вони згубно впливають і на корисні бактерії. Потрібно захистити мікрофлору і зміцнити організм. Лактіалія комплекс семи корисних бактерій, який сприяє відновленню балансу мікрофлори кишківника внаслідок лікування антибіотиками. Лактіалі підтримує імунну систему в період застосування антибіотиків. Лактіалія. Мікрофлора в порядку, міцний імунітет.